українські атаки на російське НПЗ досягли неймовірних успіхів. Так їх описує видання «Політіко» американське і пише про те, американське видання, що Росія залишається без бензину на даний момент, або принаймні відчуває серйозні труднощі внаслідок хвиль ударів українських безпілотників по нафтопереробних заводах у глибині Росії. Такі дії з боку України вже змусили Кремль захищати власну територію, водночас продовжуючи вести війну, а пальне і паливно-мастильні матеріали – це невід'ємний елемент масованої великої війни. Потрібно заправляти техніку, потрібно заробляти, зрештою, на цьому паливі, аби фінансувати війну. І ці вже атаки з боку України призвели до неочікуваного раніше, непрогнозованого на Заході наслідку. Найбільша нафтова держава світу залишилася без бензину, а місцеві ціни на пальне різко зросли. Ціни на дизельне паливо для російських споживачів теж суттєво зросли, піднявшись на 10% лише за останній тиждень. Дуже відчутна зміна, звичайно. Це лише згідно з урядовими даними російськими, офіційна зміна по ціні. Вартість бензину також досягла 6-місячного максимуму, збільшившись більш ніж на 20% від початку року, оскільки пропозиція скорочується, все більше заводів змушені призупиняти своє виробництво, пишуть американські журналісти. Минулої середи 2 паливних сховища, які належать якраз російському енергетичному гіганту «Роснефті», приблизно за 500 кілометрів від кордону з Україною, були серйозно пошкоджені безпілотниками і паливо згоріло. Це удари по нафтобазах, які відбуваються так само постійно. А цього року вже більше десятка нафтопереробних заводів в 9 російських регіонах зазнали подібних ударів, а офіційні особи з української влади заявляють про те, що ця галузь є законною військовою ціллю, і по ній Україна буде бити і далі. Крім того, коментує для американського видання цю тему і колишній офіцер британської військової розвідки Філіп Інгрем. Він каже, що такі удари, подібні до комариних укусів, коли ви не можете знайти вночі в кімнаті, в своєму помешканні того москіта, комаря, він постійно повертається, атакує, і на ранок ви будете почуватися виснаженими. Ось так і російська паливно-енергетична галузь починає виснажуватися. І загалом, каже британський розвідник, військовий фахівець, про те, що це дуже хороший спосіб загалом перенести такий акцент у війні на російську інфраструктуру і зняти певну напругу з лінії фронту. І ще також, за словами цього ж цитованого вже Інгрема, такі удари мають ефект, оскільки вони руйнують російську нафтову інфраструктуру та інші важливі об'єкти національної російської інфраструктури, руйнують логістику. Зокрема, він передбачив, що цю стратегію будуть навіть вивчати в академіях підготовки офіцерів по всьому світу у найближчі десятиліття. І в результаті Москва вже скоротила експорт свого палива до майже історичного мінімуму, відвантаживши минулого тижня трохи більше 712 тисяч тонн дизельного палива. Порівняно із минулим роком на цей же період за тиждень росіяни відвантажували 844 тисячі тонн, тобто суттєва зміна на сотні тисяч тонн. Насправді і для Москви справді вся ця історія з атаками по НПЗ – це і політична, і військова проблема, крім того, що дешеве паливо необхідне для військових спроб зусиль Росії продовжувати наступальні дії, то воно ще є і ключовою частиною такої собі компенсації з боку Путіна для населення, протиотрутою від компенсацію за відставання зарплат і за слабкий рубль, за інфляцію на внутрішньому ринку. Дії України на Заході називають також фізичними санкціями проти Росії. Зокрема, експерт із російської економіки Міжнародного інституту стратегічних досліджень Марія Шагіна говорить про те, що фізичні санкції, буквально фізичні санкції України можуть прискорити і фактичні санкції їхню дію. І в цьому випадку з боку України виявлено технологічну вразливість Москви і Кремля на удари українських безпілотників по російських НПЗ дійсно прискорюють вплив західних санкцій, які вже призвели до того, що російські заводи намагаються замінити західне обладнання, запчастини, програмне забезпечення, оскільки ці установки працюють переважно
на західних комплектуючих. Отака от історія, і бачимо, що попри всі спроби росіян закинути ту тему у західні медіа про те, що удари по НПЗ на Росії неприпустимі, оскільки дестабілізують світовий нафтовий ринок і впливають на американські вибори і на ще багато процесів. Україна продовжує бити по російських НПЗ, і цієї ночі ми побачили нові такі удари, влучні удари, ефективні. Сподіваємося, що цей Рязанський нафтопереробний завод виведено з ладу на тривалий час. Хоча ми розуміємо, що Росія постійно проводить ремонти таких заводів і намагається компенсувати оці втрати, намагається відновити роботу таких НПЗ якнайшвидше, але принаймні по кілька тижнів, навіть по місяцю, ці заводи буває, що простоюють і не можуть працювати. І бачимо, що багато факторів західні медіа теж називають впливу і ефекту, який вже відчувається і на ринку Росії, і загалом по російському експорту. Так само дані змінюються, падають обсяги.